Розпочну з невеличкої цитати пана Бутусова, який зазначив таке, що мобілізація буде успішною, коли армія почне змінюватися сама. І коли він говорив про зміни, він, власне, і зазначав те, що вона має стати більш сучасною, більш технологічною. Ну і зазначу, що воювати доведеться не героїзмом, а ретельним плануванням, вчасним обладнанням ліній оборони, якісною організацією зв'язку, розвідки, управління, РЕП і РЕР. І, власне, з цього приводу я хочу вас запитати, а на якому рівні ми зараз з радіоелектронною боротьбою, з системами радіоелектронного відстеження і розвідки? Давайте зробимо якусь відправну точку, а потім будемо обговорювати, як нам потрібно змінюватись. Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що якщо рахувати, брати точку відправки, це початок повномасштабного вторгнення, то наразі за цей термін ми бачимо велику кількість компаній, які з'явилися, які активно працюють на насичення лінії фронту засобами радіоелектронної боротьби оперативно-тактичного рівня. Тому що наразі саме великий виклик у нас є – це FPV-дрони, ударні дрони, дрони зі скидом, які працюють на каналах класичних, тобто це те, що перероблюється з класичних так званих висильних дронів, роблять техніку бойового ураження. І насправді наразі ми бачимо велику кількість компаній, які працюють в цьому напрямку. Я постійно кажу, що я не хочу казати про конкуренцію, я не відчуваю цієї конкуренції, тому що ми наразі працюємо всі на перемогу. І тут головне, щоб була якісна продукція, яка насправді захищає наших захисників безпосередньо в окопі. Тому я би зазначив, що ми доволі потужний прорив зробили, і наші засоби мають вже невеликі розміри і мають потужну функцію, і справляються з таким викликом. Але знаєте, якщо поки що ми ще так залишаємось на глобальному рівні обговорення систем РЕБ і РЕР, то ось є ряд експертів, які кажуть, що у війні безпілотників та РЕБ і РЕР систем не буде переможців. Ну, вони використовують термін айтішників, кажуть, це не баг, а фіча. А я трішечки для нашої аудиторії поясню, що вони зазначають, що технології не стоять на місці, і якщо хтось придумає новий надзахищений канал передачі даних для управління дроном, хтось обов'язково спробує зламати його або придумати щось ще більш краще, і цей процес, він постійний. І тут потрібно нам, напевно, виключно знайти відповідь на питання, а як бути на крок попереду від нашого ворога? Є у нас такі можливості зараз? Ну, насправді, якщо казати, бути на крок попереду, то більшість розробників, з ким ми спілкуємося, ми кажемо про деякі технології, які наразі з'являються, ми казали про них ще рік тому. Тому прогнозування у нас відбувається оперативне, ми постійно в контакті з військовими, ми бачимо ті зміни, які відбуваються на фронті, ми бачимо ті зміни, які починає започатковує безпосередньо ворог. А так само і ми передбачаємо деякі елементи, які створюють певні проблеми безпосередньо ворогу. Давайте не будемо вдаватися в подробиці, але насправді тут сам термін радіоелектронна боротьба передбачає, що ми постійно будемо зустрічатися з супротивом, який треба буде подолати. Але знов-таки, рахуючи ті можливості, які в нас наразі є, а це безпосередньо вільний доступ, ну, частково вільний доступ все ж таки до західних зразків, якісних західних зразків, то і все ж таки можна казати точно, що ми можемо бути попереду, і ми можемо навчити весь світ виробляти засоби, які будуть захищати. Ну, і тут іде мова не лише про захист, тому що нам потрібно вражати цілі глибоко в тилу ворога, і нам потрібно обходити їх, системи РЕБ. І я так розумію, що тут також нам потрібно постійно інноваційні рішення, як це робити. Ну, насправді, якщо ми побачимо зараз те, що відбувається у нас з території Росії, то кількість ударів почастішала. І тут слід зазначити, це заслуга все ж таки
тої небажаності наших партнерів надавати нам західні зразки техніки, що призвело до активного пошуку рішень в плані вибивання логістичних або тактичних цілей безпосередньо вже на території Російської Федерації. І насправді ми бачимо, наприклад, на кінець минулого року понад 300 компаній займалися розробкою безпосередньо засобів БПЛА різного типу, і мультикоптерного, і крилоподібного. Тому, знов таки, високі технології в Україні доволі потужно йдуть вперед, і дуже тішить останнім часом, я дуже часто потрапляю на соціальних мережах, рекламу щодо пошуку безпосередньо інженерів, людей, які можуть розробляти або працювати в цьому напрямку. Так, єдине, що тут потрібно додати, тому що ми щоденно, знаєте, повертаємось до тієї тези, чи потрібно це робити на кухні, чи це потрібно робити у професійних лабораторіях, і щоб цим займалися фахівці. На вашу думку, ось та ідея, яку тиждень суспільство обговорює, на кухню цей процес частково ми можемо перемістити? Ви знаєте, я хочу відповісти на це питання, власне, як інженер. Да? Мені, як інженеру, запитувати, наприклад, у мене, чи складно зібрати дрон, да? Тобто, ну, я постійно відповідаю всім своїм знайомим, спитайте у Клопотека, чи складно зварити борщ. Розумієте? Тому насправді не складно навчитися складати борщ, складати дрон. От. Але насправді, якщо ми кажемо безпосередньо про глобалізацію, масштабування, то наразі потрібно вибудовувати правильно умови для виробників, які би об'єднували таких бажаючих, які готові навіть складати на кухні дрон. Тобто у нас є всі можливості у держави зробити певні умови, при яких можна було би масштабувати такі напрямки не тільки в збиранні дронів, а й в збиранні, наприклад, якихось засобів радіоелектронної боротьби на кшталт цього. Так, але тут може йти мова не лише навіть і про збирання. Наприклад, у кожного в оселі може стояти невеличкий 3D-принтер, який просто буде друкувати одну і ту ж саму деталь, запчастину, яка потім піде в наступні руки до професіоналів. Так, можливий сценарій. Але я хочу вас запитати ще інше, тому що щодня ми оголошуємо новий збір для наших військових, і часто зараз бачимо в етерах, що військові просять зібрати на так звані окопні реби. І знаємо, що в Україні розробили, власне, і свою версію окопного ребу, який глушить ворожі FPV-дрони. Ви можете нам розповісти детальніше, як нам вдається зупиняти FPV, які зараз, ну, все частіше просто масово залітають зі сторони ворога, це констатують практично на кожному відтинку фронту. Ну, насправді, як і у нас, і у інших компаній є велика кількість розробок. Так, наприклад, ми презентуємо товари, які можуть захищати не тільки в окопі, а так само і робити купольний захист броньованої техніки. І насправді таких виробів дуже багато. Питання в тому, щоб можна було їх, ну, ми ж розуміємо, що здебільшого купляють волонтери, частково купляються фондами, за гроші субвенції. Є приклади, коли закуповують частини, якщо проходили частини, якщо частина пройшла там випробування з певним виробником. Тому насправді тут питання більше в насиченості цих засобів, тому що все ж таки насиченості і якості, тому що насправді є певні вимоги і є розуміння, що, наприклад, сьогодні FPV-дрони літають там на певних частотах, на наступний день можуть понижуватись або вибирати інші частоти. І це постійно вимагає пошуку нових рішень. І тому, насправді, може бути таке, що треба застосовувати по декілька різних варіантів захисту. Тут треба брати також до уваги засоби радіоелектронної розвідки, які б допомогли би зробити, ну, виявляти одразу ж, на яких частотах безпосередньо ворог використовує дрон, і протидіяти вже саме на цих частотах. Так званий реактивний джамінг, до якого ми зараз всі прийдуть, і вже ми відпрацьовуємо, у нас є певні на це відповіді. Тому, знов таки, тут треба від держави підтримки виробників для того, щоб ми могли постачати в більше кількості. Але поясніть, що таке реактивний, ви зазначили? Ваші ідеї. Реактивний джамінг, тобто це так. Що це?
реактивний джамінг – це коли відбувається пошук безпосередньо сканування частотного діапазону, і коли ми бачимо, на якій частоті летить FPV-дрон, на той часті ми і глушимо. Тобто тут відбувається автоматичне відпрацювання, і тобто це трохи, ну, трохи дає можливості військовим, ну, оставити це питання на автоматику, яка буде робити деяку роботу, яку ми наразі треба виконувати якомусь із військових, тобто оператору, той дрон рушниця. Так, зрозуміло, але власне... З цього приводу я хочу вас запитати, тому що, як я зрозумів, що дійсно система працює таким чином, що вона генерує певний шум, його називають білий шум, у певній радіочастоті для того, щоб зупинити дію FPV-дрону, щоб він втратив зв'язок з оператором і став некерованим. Але ось такий білий шум, він може стати умовним куполом над Києвом, над Харковом, над Одесою, аби захистити нас від шахедів і спроб використовувати інші БПЛА проти наших мирних міст? Ну, крім білого шуму, використовується ще цифрова завада. І тут слід зазначити, що щодо протидії проти ракет, шахедів, ми бачимо вже певні результати застосування безпосередньо системи Покрова. Це система, яка допомагає пригнічувати можливості, ну, зменшує точність ракет за рахунок відпрацювання по певним елементам, які в ракеті за це відповідають. Не будемо розкривати всі подробиці, але можна зазначити, що із 4 систем, які працюють в ракеті для наведення, більшість систем пригничується за рахунок засобів радіоелектронної боротьби. І якщо казати безпосередньо про цю технологію, це технологія не нова, вона використовувалась і раніше, але в Україні вперше імплементували цю систему до протиповітряної оборони, тобто до ешелонованої системи протиповітряної оборони, за рахунок чого з'явилася така можливість зменшувати точність попадання ракет. Ми бачимо наразі доволі часто вже із цілі шахеди, які приземляються. Це теж, до речі, робота засобів радіоелектронної боротьби. Ще одне коротке уточнення і попрошу коротку відповідь. На початку війни, з моменту 24 лютого, ми часто чули, що якщо наші військові вмикають якусь систему РЕБ, то падають не лише дрони ворога, а падають і наші дрони. Зараз це вже виправлено? Це можна виправляти за рахунок правильної комунікації в підрозділі і між підрозділами. Тому що якщо ми кажемо про те, що на певному участку фронту працює якась система радіоелектронної боротьби, то зазначається, на якому частотному діапазоні. Тоді наші безпосередньо пілоти можуть використовувати інший діапазон для прольоту цієї території або обходити цю територію. І тут вже питання безпосередньо до комунікації в підрозділі, як це все вибудовано. З розрахунку того, що, наприклад, найближчим часом, я так маємо інформацію, що буде збільшена кількість людей, які будуть відповідати безпосередньо в підрозділі за засоби радіоелектронної боротьби і розвідки, я думаю, що комунікація значно покращиться. Так, і ще у вас наостанок запитаю, але попрошу дуже коротку відповідь про класичні форми протиповітряної оборони ТОР, ОСА та С-300. Греція передасть Україні військову техніку в обмін на допомогу від Сполучених Штатів. Прем'єр-міністр країни вже надав розпорядження про передачу техніки, що не використовує грецька сторона. Натомість Афіни отримують від Вашингтона 200 мільйонів доларів. Такий спосіб знайшов уряд США для передача додаткової партії воєнної техніки Києву. Йдеться про, ще раз зазначає, ППО ТОР, ОСА, С-300 та зенітні установки ЗУ-23-2, а також ракети до них. І от, власне, з цього приводу я хочу у вас запитати, ось перелічений арсенал зброї допоможе нам реально, аби ми підсилили нашу протиповітряну оборону? Чи ми просто констатуємо, що Греція ще й за гроші віддасть якийсь непотріб, який просто не використовується її армії, на вашу думку? Тут слід зазначити, що більшість перечислених засобів, а це саме ТОР, ОСА, С-300, наразі використовується в Україні як модифікована система протиповітряної оборони «Франксем». Це коли безпосередньо на базі старих радянських систем імплементовані західного зразка ракети, і вони доволі непогано справляються з захистом повітряного простору. Щодо ЗУШок, ЗУШки нам дуже потрібні, тому що все ж таки протидія проти шахеда мобільними групами треба посилювати, ще більше мобільних груп робити.
Дякую за лаконічну відповідь і за цікаву бесіду стосовно систем радіоелектронної боротьби і наших можливостей зараз. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії, що займається РЕБ, авіаексперт, був з нами в етері.